Російські ЗМІ і телеграм-канали повідомляють, що ЗСУ нібито обстріляли Білгородську область з танків. Такий випадок, як кажуть рашисти, стався вперше. Під обстріл буцімто потрапив хутір старий у Білгородській області. Також зазначають, що на території Росії прилетіли близько 12 снарядів калібром 125 мм. міліметрів. Внаслідок обстрілу постраждалих немає. Йдеться у повідомленні чи дійсно це так, невідомо.